Ляшко, Радикальна партія. Перш за все, ми дякуємо нашим мужнім захисникам, військовослужбовцям Збройних сил, рятувальникам, енергетикам, добровольцям, волонтерам, усім тим, хто сьогодні захищає країну на Східному фронті, рятує Авдіївку, рятує Маріуполь, рятує наших українців, які сьогодні потерпають від російської агресії. Водночас ми маємо усвідомлювати, що сильна армія, сильна дипломатія, сильна Україна, потужна, конкурентоспроможна Україна можлива лише за умови потужної розвинутої національної економіки, яка базується на національному виробництві. Тому Радикальна партія пропонує суспільству, на відміну від грабіжницької політики, яку проводить нинішня компрадорська влада, Радикальна партія пропонує суспільству і Україні стратегію відновлення, економічного відновлення, національного відновлення, стратегію подолання бідності, створення нових робочих місць для українців. Саме тому ми вимагаємо від уряду, і не лише вимагаємо, а пропонуємо радикально підвищувати заробітні плати, пенсії громадян, доходи громадян. І всі ті, хто нам тут розказував перед Новим роком, що ми не повинні піднімати мінімальні зарплати, бо це популізм і погано, я хочу вам сказати, бо ви проти українців, бо ви не живете на ті мінімальні зарплати, тому що ви хочете, щоб українці завжди були бідні і щоб вони були жебраками і жили на подачки від влади. І тому Радикальна партія вимагає від уряду негайно внести сюди подання до парламенту про підвищення пенсій для пенсіонерів, перевиконання доходів пенсійного фонду за січень місяць 40%. Є ресурс підняти пенсії. Ми вимагаємо нарешті виконати програму і дати людям безплатні ліки, про які ми домовлялися, уряд гарантував, але, на жаль, ми не бачимо сьогодні цих безплатних ліків для українців, які того потребують у першу чергу. Наступне. Стратегія національної безпеки. 17 лютого в Мюнхені буде конференція з безпеки. Там будуть світові лідери, там буде президент України. Ми вимагаємо від президента поставити перед світовими лідерами вимогу виконання Будапештського меморандуму, укладення прямої військової угоди із Сполученими Штатами, Великою Британією і іншими країнами, які гарантували Україні незалежність і суверенітет в обмін на здачу ядерної зброї. Ми дякуємо дипломатам за підтримку України, але водночас ми проти того, щоб перетворювати Україну в сировинний придаток. Україна матиме економічне зростання, коли українці матимуть роботу і зарплату. Саме цього ми пропонуємо нашій країні.